Покупців на вежу Клімова знову не знайшлося. Аукціон з продажу бізнес-центру Шевченківський на проспекті Гагаріна, який належав і Мексбанку, не відбувся. Про це повідомили у фонді гарантування вкладів фізичних осіб. 16-поверхову будівлю намагалися продати за 221 мільйон гривень. Відзначимо, що це вже третя спроба реалізувати цей об'єкт. Спочатку його хотіли продати за 324 мільйони, але потім зробили знижку у 30%. Однак і це не привернуло увагу покупців. Нагадаємо, і Мексбанк було від... Віднесено до категорії неплатоспроможних на початку 2015 року. Загальна його заборгованість перед кредиторами та вкладниками перевищує 12 мільярдів гривень. Гроші було виведено з фінустанови шляхом роздавання кредитів юридичним особам під контрольним нардепу Леоніду Клімову. Пізніше їх перевели офшори.